Вітаю, друзі! З вами сайт міста Кременчука 0536.com.ua та Олена Маляренко. Сьогодні ми розповімо про топ-5 новин тижня, який минає. Одна з важливих подій трапилася у Кременчуці минулими вихідними. 2 квітня в місті лютував буревій. Вітер був настільки сильним, що спричинив порушення на газорозподільчій підстанції і призвів до вибуху у квартирі на Молодіжному. Як результат, постраждала ціла родина. Наразі наслідки аварії ліквідовано. Кременчукгаз обіцяє допомогти родині постраждалих та поновлює газопостачання на Молодіжному. Газове питання ще раз потурбувало кременчужан минулого тижня. 5 квітня більшість людей, в яких не встановлені газові лічильники, отримали квитанції із значно завищеними сумами. Як виявилося, винні у столиці. Київський окружний суд відмінив постанову Кабінету міністрів на зниження норми споживання газу. Компанії-надавачі газу одразу скористалися цим моментом і нарахували людям борг за травень минулого року. Цього тижня система Приватбанку дала збій. Термінали, банкомати, інтернет-банкінг та деякі інші послуги не працювали. Операції можна було здійснити тільки через касу. Як пообіцяли працівники Приватбанку, свою роботу вони поновлять вже за день, проте витратили на це трохи більше часу. Новини декомунізації. Цього тижня виявилося, що 25 кременчужан не хочуть жити в провулку імені Степана Бандери. В своє звернення про те, що вони просять перейменувати провулок на Осінній, а не Степана Андрійовича, жителі провулку висловили у зверненні до міського голови та у зверненні до комісії з питань перейменування вулиць. Думки з цього приводу у комісії були різні. А мер відповів, що дочекається відповіді з Інституту національної пам'яті. Ще одна декомунізаційна новина – Кременчук позбавився офіційно серпа і молота на площі Незалежності. Як це було – дивіться у фото та відео на сайті. І до смішних новин. Цього тижня 19-річний житель Кобиляк, що під Кременчуком, продав 17-річній жительці Дніпропетровська віртуального єнота-полоскуна. Звісно, все відбувалося через інтернет. Він розмістив оголошення, дочекався любительки екзотичних тварин, дочекався, доки вона відправить йому 1000 гривень, і не надіслав їй нічого. Наразі особу хлопця вже встановлено. На нього чекає кримінальна відповідальність за шахрайство. Цей тиждень добігає кінця. Він був важким на події, тому на вихідних варто відпочити. Наша редакція рекомендує вам піти на концерт піано-екстреміста, який відбудеться 10 квітня о 16:00 на площі Незалежності. Найсвіжіші новини читайте у нас на сайті. Дивіться наші фотозвіти, шукайте інформацію в нашому довіднику. Приходьте малювати до чудового закладу Colorit Espresso Bar, який сьогодні нас прихистив. З вами була Олена Маляренко, сайт міста Кременчука 0536.com.ua.